Ну а детальніше про відбудову України і допомогу партнерів говоритимемо з Оленою Шуляк, головою комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Доброго вечора, пані Олено. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Отже, щойно у нас в ефірі був сюжет із Німеччини, де створюють нову онлайн-платформу з відбудови України, яка запрацює вже у квітні. Наскільки дієві такі майданчики? Чи координуватимуть вони свої дії з аналогічними платформами? Якщо координуватимуть, то прошу розкажіть, якщо можете, як саме це відбуватиметься? По-перше, хочу зазначити, що Німеччина є одним із тих наших неймовірних міжнародних партнерів, який допомагає Україні і в відновленні також. Якщо подивитись на минулий рік, то більше ніж 1,6 мільярдів доларів саме від уряду Німеччини було направлено до України для того, щоб нас підтримувати. І якраз ми сьогодні бачили виступ міністра економічного розвитку пані Шольце, яка говорила про те, що Україну потрібно відновлювати вже зараз. І уряд Німеччини створив відповідну платформу, на якій буде зібрана різна інформація для того, щоб могли до відбудови в Україні долучатися не тільки урядові організації, але й громадські організації, але й представники бізнесу, всі ті, хто хочуть на сьогодні бути корисними для нашої країни. Сьогодні ця онлайн-платформа, правда, містить всю інформацію німецькою мовою, але ми сподіваємося, що вона буде також переведена на різні інші мови для того, щоб більше спілкування проходило на інших мовах також. Звичайно, якщо говорити про такі майданчики, вони надзвичайно потрібні, тому що спілкування проходить не тільки онлайн, але й офлайн. І на сьогодні величезна кількість країн бере і певне шефство над певними регіонами для того, щоб відбудова України відбувалася якнаймога швидше. Ну і от, власне, масштабна відбудова, ймовірно, розпочнеться після війни. І, як ви згадали, тобто вона, ймовірно, розпочнеться і точно розтягнеться на роки. Як ви згадали, можна щось зробити зараз. А що саме вже зараз можна робити? Ви знаєте, всі українці дуже чекають перемоги, для них це бажання номер один, але для багатьох українців є друге інше бажання, яке стосується того, щоб отримати своє власне житло, тому що їх житло зруйнувала Російська Федерація. Станом на сьогодні більше ніж 24 мільйони квадратних метрів занесені в дію громадянами України як зруйноване і пошкоджене житло. Це надзвичайно величезна цифра. Більше ніж 350 тисяч заявок уже подано стосовно компенсації на зруйноване та пошкоджене житло. І мені дуже приємно говорити про те, що з кінця травня українці вже зможуть починати отримувати компенсації саме за зруйноване чи пошкоджене житло. В нас вже є перші кошти. Це кошти арештованих російських банків, які працювали в Україні. І це кошти здебільшого від російського Сбербанка. І саме ці кошти будуть виплачуватися як компенсація. На сьогодні, за оцінками Світового банку, який якраз робив такий звіт до річниці вторгнення Російської Федерації, якраз збитки від зруйнованого житла складають більше ніж 68 мільярдів доларів. Тому на сьогодні вся відбудова, яка пов'язана з можливістю надавати людям свої домівки, своє житло, вона повинна бути першочерговою, тому що на сьогодні лише надаючи людям робочі місця в Україні, надаючи домівку, ми так зможемо повертати українців до себе додому. Пані Олена, якщо говорити предметно, то от ви сказали, що перша серія, перша частина відбудови почнеться. А чи існують якісь цифри, скільки українців от в першій черзі зможуть розраховувати на відновлення житла? Приблизно.
Я думаю, що це будуть десятки тисяч українців, тому що на сьогодні є сумні лідери, де пошкоджене і зруйноване житло. Це Донецька, Харківська і Київська області. Якщо говорити, наприклад, за Київську область, ми бачимо більше ніж 55 тисяч поданих заявок. У Харківській і в Донецькій області ці цифри більші. Тому всі люди, які на сьогодні подали інформаційні повідомлення, коли ці інформаційні повідомлення пройдуть відповідну верифікацію від комісіями, які будуть працювати при органах місцевого самоврядування, то ці повідомлення автоматично перетворяться на заяви на компенсацію. І ми розраховуємо, що десятки тисяч людей вже в цьому році вони зможуть отримувати компенсацію за пошкоджене чи зруйноване житло. Ми розуміємо, що оці 350 тисяч на сьогодні поданих заявок – це не остаточні заявки, тому в законі ми передбачили можливість, що люди зможуть надавати інформацію про зруйноване житло не тільки через використання такого інструменту, як Дія, але й через використання наших ЦНАПів, через використання центрів соціального захисту. Ну і, звичайно, ми долучаємо до такої допомоги і нотаріусів для того, щоб використовувати максимально всі канали, щоб люди змогли надавати інформацію стосовно зруйнованого і пошкодженого житла, а щоб держава вже потім запускала максимально механізм надання таких компенсацій. Ми розуміємо, наскільки важливими в цьому механізмі будуть органи місцевого самоврядування, тому що саме на плечах місцевої влади буде полягати і створення відповідних комісій. Комісії в 30-денний термін від моменту надходження заявки на компенсацію за зруйноване чи пошкоджене житло, вони повинні будуть відпрацювати і в окремих випадках або надавати компенсацію через видачу житлового сертифікату, або організовувати відповідні ремонти чи відповідні компенсації, якщо це пошкоджене житло. І саме ці комісії, вони будуть виконувати організаційну функцію для того, щоб провести, наприклад, технічне обстеження будівель, для того, щоб розуміти, чи підлягає таке житло відновленню, чи воно вже буде в категорії зруйнованих і буде підлягати тільки знесенню. В цих комісіях будуть працювати різні люди, різні фахівці для того, щоб максимально швидко організовувати саме роботу над наданням компенсацій. Звичайно, не обійдеться і без роботи цифрових інструментів. На сьогодні Міністерство цифрової трансформації вже запустило реєстр пошкодженого і зруйнованого житла. На сьогодні вже більше ніж 600 громад приєдналися до цього реєстру, почали потроху вносити інформацію стосовно руйнувань, і більше ніж 35 тисяч об'єктів станом на сьогодні вже занесено. Це стосується не лише житлової інфраструктури, але й інших об'єктів. І ми сподіваємося, що коли вся інформація буде знаходитись в такому цифровому вигляді, коли, наприклад, ті ж чиновники, які працюють в комісії, вони не зможуть впливати на черговість надання заявок, це буде робити автоматично сама система, то й буде збільшуватись, ну, по-перше, і довіра до такого механізму компенсації за зруйноване і пошкоджене житло, і до тих джерел, які на сьогодні ми бачимо як держава, яка може використовувати ці джерела для надання компенсацій, то будуть також долучатись обов'язково і наші міжнародні партнери, міжнародні донори. Я сподіваюся, що Німеччина також не буде стояти осторонь, і ми зможемо отримувати підтримку для того, щоб надавати нашим громадянам домівку, дах над головою, якого на сьогодні вони лишилися, тому що Росія зруйнувала їхні квартири чи приватні будиночки. Пані Олено, я вам дуже дякую за цю розмову і дуже дякую, як завжди, за вашу роботу. Це Олена Шуляк, голова Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Вона була у нас на зв'язку. Дякую вам і гарного вечора за можливості.